кулінарний Оскар у скарбниці двох закусочних Сінгапуру. Зірку Мішлен отримав власник фастфудів Чан Хон Мена. Своїми кухнями він керує 35 років. Частує відвідувачів фірмовою стравою, куркою у соєвому соусі з локшиною. Клієнтів у чоловіка спершу було небагато, але зараз до закусочних шикуються черги. Кухар зізнається, не очікував на відзнаку і тепер потішить клієнтів ще кількома смачними стравами. Разом із зіркою Мішлена закусочні позначать і на спеціальній карті популярних ресторанів Сінгапуру.